Населення України скоротилося з 45 мільйонів до сьогодні 25-30 мільйонів осіб за різними джерелами. І ось люди дійсно питають, на чому тримаються ціни на нерухомість, але не враховують декілька моментів. Дивіться, за даними Інтерфакс України, обсяг будівництва у 2021 році складав 12,7 мільйонів метрів квадратних. А в 24-му обсяг нового будівництва складав 3,9 мільйонів метрів квадратних. Тобто обсяги будівництва суттєво скоротились. Прийшла внутрішня міграція в Західну Україну та в столицю. Також почали працювати державні програми по відновленню втраченого житла, тобто, точніше, компенсація грошей за втрачене житло. Додатково підтримує нове будівництво такі програми, як ЄОселя, і пільгова ЄОселя, і ЄОселя для ВПО, і, звичайно, для всіх громадян України 7% кривневий кредит. Тому баланс ринку тримається за рахунок балансу попиту і пропозиції. Тому, якщо попит на нерухомість є, то ціни тримаються.